Вірте туристичним буклетам. Вірте очам. Ходімо, подивимось. Фортеця, яку сотні разів намагалися захопити. Гадаю, їх цікавив не сам маєток, а те, що ховають його під замелля. Парк, на місці якого 70 мільйонів років тому було море. Просто перехоплює дух. Водоспад, який колись врятував принцесу. Маєток, який збудований на гроші, виграні у казино. І шокуюче місто-привид. Відчуття не дуже незвичні. Україна вражає. У суботу о 9:00.